це що за херня ще? Спокійно. Це, Толян, не херня. Це війна. Одягайся і поїхав. Куди поїхала, Толя? На ту сторону, там, де нема війни. Надзвичайна подія в небі над Донбасом. Впав пасажирський літак. Всі подробиці вже за мить. Сань. Да. Твоя робота. Аматор. Тобі треба валити відсюди. Давай, збирай речі. Бігом. Не смішно, Ярик. Хай. Здрасте. Вони дочку свою шукають. Допомогти треба. Толь, це твоє? Ярик, починається. Ярик! Де ти тут нахер будеш народжувати? Посмотри на них. Ти не розумієш ні хера? Ти видів, хто збив самоліт? Тихо! Герой хера, блядь. Толик! Не дивись, сюди, скажи. Ми будуємо, воно ламається.